Розглядом документації детальних планів території, а також ескізних пропозицій, кафе із громадською вбиральнею та двох магазинів, ознаменувалося останнє у 2018-му засідання архітектурно-містобудівної ради у Бердичеві. Детальний план території площі привокзальної стосувався технологічного процесу, роботи тамтешньої автостанції, сприйняття міжміських автобусів, їхнього відправлення у рейси та міжрейсового відстою. Окрім того, члени ради вдруге ознайомилися з зовнішнім виглядом навісу, що той планують звести над новими облаштованими платформами. Нагадаємо, з даної теми вже були проведені громадські слухання, на яких розробники проекту серед іншого інформували про те, що під навісом опиняться чотири із шести посадочних платформ. На що заступник міського голови Сергій Онофрійчук відреагував, мовляв, доцільніше на його погляд було би побудувати один великий навіс, що з'єднав би між собою приміщення авто та залізничного вокзалу. А кілька десят метрів комунікації, якщо заважається, Жають перенести, але тоді, як зауважили фахівці, розгляд зовнішнього вигляду навісу був не на часі, як власне, і цього разу все, що стосується і накриття, і посадочних платформ і іншої начинки даної території, розглядатиметься на наступних етапах. Ще один детальний план, винесений на розгляд містобудівників, стосувався території по Житомирській 84. Деталізували її з метою визначення земельної ділянки, на якій прокладуть залізничну колію, що вестиме до складських приміщень. Власне свого часу колія на тому місці вже була, інформували членів ради, і тепер замовники мають намір її відновити. Громадська вбиральня, увага на міському пляжі. Тема активно обговорювана у Бердичеві. і Громадська вбиральня на провулку пляжному, так і з'явиться. Розташується вона у підвальному приміщенні триповерхового кафе під попередньою назвою Панорама Плюс. Кафе планують побудувати за межами безпосередньо пляжної зони. На першому його поверсі облаштують залу, кухню і гардероб, на другому щось на кшталт великої конференц зали, плюс санвузли і знову таки гардероб. На третьому поверсі розташуються кімнати для персоналу для зберігання інвентарю тощо щодо вбиральні, то працюватиме вона начебто безкоштовно і складатиметься з двох чоловічих та двох жіночих санвузлів стосовно її графіка роботи, то його як і графік роботи всього закладу остаточно затверджуватимуть члени виконавчого комітету. Два нові магазини з'являться у Бердичеві. У першому, що розташується у колишній квартирі на Житомирській 12-1, торгуватимуть виробами золота. Замовникам залишається продумати появу біля закладу підйомника для маломобільного населення. Пандус у даному випадку не відповідатиме нормам. А так звана кнопка виклику, як зауважили фахівці, то вже позавчорашній день. Магазин промислових товарів планують облаштувати в одній з квартир на Чорновола 8. До вхідних дверей вестимуть східці. Біля дверей розташується майданчик. Навколо замовник обіцяє подбати про благоустрій. Магазин складатиметься з двох торговельних зал, також кімнати для персоналу, санвузла тощо. Головне, аби кінцевий вигляд відповідав представленому раніше ескізу, зауважила одна з членів ради. А то, мовляв, було так, що презентують одне, а відкривають. Влада повинна підтримувати підприємців, висловив своє бачення голова ради Михайло Гайченя. Тому він за даний ескіз а у разі необхідності за його доопрацювання.